так виглядаємося село. Значить, такі тут дороги прекрасні. Оце якийсь табір для студентів від Київського політехнічного інституту спортивного здоров'я в такому прекрасному стані. Собака там ходить. Той червоний будиночок з зеленим дахом, то наш отель напроти церкви. Ну, у нас сьогодні надзвичайна погода, дуже тепло. Зазвичай в лютому тут сніг. От там вже за будинками річка, де є форель. Форелеві господарства, лісопилка. От тут в будинку є виробництво чанів та бані. Вони можуть так їх виїздно презентувати, або там на місці є виставка-продаж. От там є заповідник, то вже говерла сніг. Сьогодні сходить сніг. Тут фантастичне повітря, дуже тихо, але цей край розвивається, тому що ну, там видно будинок обновлюється. І зараз покажу ще. Попиду, покажу. Сучасне господарство, не будемо. Сок, хороший їх. Ось тут лісопилка прекрасна. Біля лісопилки побудовано дуже багато будиночків, що можна орендувати. Красотища. Людей нема. Ось так. Мабуть, у них рано, воно в них є інстаграм. Кропкускен, кому його проживання дуже приносив шководів, приготував ніжі, ніжі, мангал, чан. Чани тут дуже користуються попитом, ну, тому що це прикольно і корисно для здоров'я. Якщо дослухатися, то можна почути, окрім спів птахів, шум гірської річки, в якій, я вже казала, дуже багато форелі. В Карпатах є якась візитна карточка, те, що дуже багато срубу і рубістерів. Там є видалка. Тут височені смереки. І тут ще річка, якщо постояти тут, то можна побачити форель. Зараз рибу ловити не можна, тому що нерв. Туди воно приїздять машини, так розумію. Неймовірно, нічого їх не замінить. Це була з вами я, Олена Ковальська. Ну, якщо ви захочете, щоб я робила якісь обзори якихось цікавих або туристичних місць, пишіть, лайкайте,
пересилайте моє відео друзям, знайомим і пишіть лише тільки хороше. Якщо щось є погане, взагалі нічого не пишіть. Всім всього найкращого.